Із раннього дитинства всім відомі слова колядки, а ще перший праздник – то Різдво Христове, а другий же праздник – Святого Василя, а третій же праздник – Святе Водохреще. Вервечка різдвяних свят тільки починається, а коляда уже ходить містом. І завели її, як годиться, першими діти, вихованці 28-го садочку, а навколо себе згуртували колективи усіх дошкільних навчальних закладів міста. До цього фестивалю дітки і батьки готувалися з нетерпінням, тому що різдвяні і новорічні свята – це завжди диво, це завжди казка. І тому усі діти із нетерпінням чекають цих свят, щоб іти до кожної домівки, колядувати, щедрувати і приносити господарям радість і задоволення. Дорослі поряд із дітьми взяли участь у фестивалі, згадували, як то воно було колись, коли господині ще вдосвіта вставали, готуючись до свят вечора, викрашували вогонь, розпалювали піч на 12 полінах і готували 12 пісних страв. Коли ж на небі з'являлась перша зіронька, сім'я сідала до столу. У світлиці пахло сіном, кутею, грибами. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами і воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж по нині родиться Бог. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж по нині родиться Бог. Відгукнувся на запрошення і завітав із подарунками на фестиваль колядок народний депутат України Олександр Ревега. Я хочу подякувати колективам дошкільних закладів, що вони з цього часу закладають зернинку знань діточок, любов до цих знань, великий патріотизм до нашої держави. І ви знаєте, хочеться просто нам всім побажати, щоб Новий рік був роком миру, щоб уже всі відчули, це до старших, говорю, до батьків, до вихователів, вже дійсно відчули полегшення і покращення в житті нашому. Напередодні Нового року варто озирнутися, як прожили цей рік, що доброго зробили для людей. В цьому році, каже заступник міського голови, розпочали серед іншого фінансування програми для дитсадочків «Здоровий сон». Кожен дитячий садочок отримує нові подушки, нові матраси, і так буде на наступний рік, тому що ви знаєте, коли в нас оновилась така база. Що хочеться побажати? Та, мабуть, побажати як собі, своїй родині. Це, перш за все, як сказав Олександр Васильович, мир. Буде мирне життя, буде в країні спокій. Буде все те, що ми мріємо. А взагалі, оці фрагменти, що ми тільки що побачили, виступив один дитячий садочок. Що найбільше вразило? Вразила співпраця. Співпраця між педагогами і дітками. Кожний дзвіночок мав свою нотку. Наскільки продумано, як же дітки можуть ловити титак, музику. Вчитель показував, вихователь показував кольори. Наскільки продумана співпраця між батьками, вихователями, дітьми, а між своєю владою і колективами, я вже вам сказала. Якщо буде така співпраця між нами всіма, якщо будуть рости здорові такі дітки прекрасні, то в нашій державі є майбутнє. Подяками і грамотами відзначила профспілка працівників освіти та її голова Анжела Цвіткова керівників дошкільних закладів. Подякувала за виховання на народних традиціях підростаючого покоління. А вони ж, діти, наші земні янголи, є першими сповісниками народження Христа, а українська коляда є мелодією піднебесся. Ніч настає, ясний блиск небо б'є, людським тілі Божий син прийшов мені в Вифлеєм, щоб спасти весь світ. Фестиваль колядок запам'ятається надовго яскравими вокальними, танцювально-хореографічними композиціями, театралізованими постановками, в яких і милі янголята, і голосисті колядники. А ще тим, що серед дошкільних колективів проводиться вперше. Перший раз в нашому місті такий фестиваль різдвяної колядки, бо прийду до тебе три праздники в гості. Це так званий підсумок.
підсумок роботи дошкільних навчальних закладів, колективів і дітей за півроку, за перше півріччя. Всі старанно готувалися, представили свої новорічні різдвяні композиції, і ми з задоволенням сьогодні їх переглядаємо. Вихованці дитячих садочків побажали усім передичівлянам веселих і радісних свят, мирного неба і смачної куті. У святаці новорічні спішною ходою ми зазвичай підрічним ходимо з колядою. Побувати в кожним домі ми ніяк не зможі, ходимо тільки де знайомі, де нам по дорозі. Тож приймайте, господарі, гарної оселі, наші щирі привітання на свята веселі.